Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Воїна, який воював майже 2 роки за Україну, прикордонники важко пораненого випустили з України на лікування в Австралію за 5 тисяч доларів. Можете собі уявити? Та тут і уявляти не треба. Прикордонники західного українського кордону під час війни стали мільйонерами, мільярдерами в доларах США. Вони відверто торгують усім. І всі мовчать, всі знають, і всі мовчать. Історія дуже коротка. Австралієць військовий з першого дня приїхав в Україну, вторгнення російського широкомасштабного, і воював за Україну. За заслуги перед Україною отримав громадянство України, друге громадянство України. Від австралійського він не відмовлявся. Був важко поранений під Бахмутом і виїхав на лікування в Австралію. Ну так як ясно, що у нас наше лікування в госпіталях бажає, м'яко кажучи, бажає бути краще. На кордоні австралійця затримали і сказали, що він не має права виїхати на лікування важко пораненого нашого українського солдата, австралійця. Коли він йшов воювати за Україну, він просто не читав українське законодавство і не знав, що воно завжди проти того, хто воює і гине за Україну. Правда, прикордонники випустили все-таки австралійця за 5 тисяч американських доларів. Вони взагалі вже втратили страх. Так пишуть в соцмережах. Що я вам прокоментую? Не знаю, куди дійде Україна. Дійде до краю. Звалиться в край прірви. І винні будемо ми своїм мовчанням. Підписуйтесь на канал Ігор Швець. Дякую. До нової зустрічі.